Вітаю вас, шановні глядачі інформаційного порталу «Золочів.нет» у програмі «Вітання». 14 серпня 2016 року святкує свій ювілей Ясейко Ольга Петрівна, кохану дружину, другу матусю, найдобрішу бабусю та найкращу сваху вітають люблячий чоловік Володимир, сини Ігор та Петро з родинами, син Володимир, дочка Тетяна з сім'єю, свати та родичі. Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат. Вітає щиро вся родина у день, коли вам 50. Хай пахучим цвітом стелиться дорога, хай відходить вдалеч горе і біда, хай же будуть щастя і міцне здоров'я, радість і повага на многі літа. За пройденим не треба сумувати, попереду щаслива жде пора. Хай буде щедрим ювілейне свято, здоров'я вам, любові і добра. Нехай цей день вам зморшок не прибавить, старі нехай розгладить і зітре, здоров'я зміцнить, від негод позбавить, добра і щастя він вам принесе. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. Другу дочку, люблячу дружину, рідненьку онуку Галину Фурду вітають мама, тато, чоловік Микола, дочка Діана, бабуся Дарія. А також вітають її сестра Надія з чоловіком Олегом, похресник Максим, племінниця Оля і вся родина. Дозвольте з ювілеєм привітати і побажати від душі багато щастя і добра багато. Хай буде світлим кожен день в житті, хай негаразди завжди обминають, хай буде легко вам вперед іти. І словом добрим вас завжди вітають. Бажаємо успіхів великих у роботі і побільше творчих вам натхнень. Нехай минають завжди всі турботи і хай приносить радість кожний день. 7 серпня день народження святкував Даниленко Микола Олександрович. Свої вітання у цей сонячний літній день передають імениннику дружина Анна, сини та невістка і весь колектив інформаційного порталу «Золочів.нет». Наш славний та рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно й світло, ти гарний господар і татко чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, щоб в рідному домі нам було надійно та щиро, живи нам на радість у щасті та мирі, хай Бог посилає здоров'я і сили, у дружній родині усі ми щасливі. Другу дружину та люблячу матір Цюрис Любов Михайлівну з 55-річчям вітає чоловік Василь, дочка Ірина, син Василь, невістка Наталія та внуки Вікторія та Вадим. Ваш ювілей – не тільки ваше свято, радіють всі, і друзі, і рідні теж. Хай Бог пошле ще років вам багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добром наповнюється хата, достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, щастя доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсниться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рукам. Із 25-річчям кушніра Павла вітає донька Улянка, дружина, а також дорогого сина, брата, похресника, хрещеного тата вітають батьки, сестра, брат із сім'ями, хресна мама з сім'єю, похресниці Діана та Юля та вся велика родина. Дай тобі, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я й сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим тобі багато, хай тебе Бог благословляє, многих літ тобі посилає. 12 серпня 2016 року подружжя Гупаловських Наталія і Роман святкують своє 10-річчя сімейного життя. Їх вітають дочка Марта, мама, тато, брат Андрій з дружиною Оксаною,
сестра Вікторія, Мар'ян і вся велика родина. Вже 10 літ прожили ви у шлюбі, трояндове весілля, кажуть люди. І жінці чоловік дарує квіти, бо разом з нею хоче вік прожити. Хоч у троянди колючок багато, вам не потрібно всі їх рахувати, а лиш оберігати від уколів свою любов, свою щасливу долю. Нехай же духмяніє ваша хата трояндовим чудовим ароматом. Серпня святкує свій день народження гук Володимир Романович. Дружній колектив «Дзов Рікат» вітає свого засновника із святом. Добрий майстер у роботі і порадник у житті. Ви розрадите в скорботі, не забудете в біді. Порадієте на святі, не останній за столом. І на дружбу ви багаті, бо до людей ви лиш з добром. Святом вас віта сьогодні весь наш дружній колектив. Працьовиті, гарні, мужні, будьте ви і повні сил. Панькевича Петра Володимировича із 40-річним ювілеєм вітають куми Марія, Наталія і Ганна. Радісно кумам сьогодні складати щирі вітання в знак славної дати. Хай подарує здоров'я вам доля, успіх не зникне з обличчя ніколи. Хай ваше серце найбільше сердець щастям наповниться аж по вінець. Боже ласкавий, в щасливу годину благослови цю прекрасну людину. Надію Анастасію Бекерську 60-літтям вітає Христина Дудар з сім'єю та колектив інформаційного порталу «Золочик.нет». Ювілей – це не просто свято, це здобутки всіх років житті, тож хай у вас їх буде ще багато, щоб здійснилися задуми всі. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна нестаріюча душа. Смійтеся більше і менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще газдуйте. Хай думи ніколи спочину не знають, хай легко, мов крила, внучат пригортають, хай серце ще довго тріпоче у грудях, живіть до 100 років на поміч всім людям. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, ласки від Бога, від людей добра, на многі і щасливі літа. Юрію Алексевичу виповнилося 22 роки. Мама, бабуся та сім'я Солтівських вітають Юрія із днем народження. Бажають міцного здоров'я, радості і вірного кохання, успіхів у навчанні та службі. Прийми у цей день вітання найкраще. Бажаємо здоров'я, любові і щастя, щоб лихо й тривоги тебе обминали. Зозуля 100 років життя накувала. Хай в житті твоїм щастя квітує, веснянково іскристим розмаєм. Бог ласкавий, хай радість дарує і здоров'я міцне посилає. 40-річчям Галюсечку Михайлівну Левкович вітає Оргкомітет Міжнародної асоціації добродіїв. Що жінці потрібно для повного щастя? Навряд чи мужчинам збагнути це вдасться. Та все ж, щоб життя вам здавалося раєм, сьогодні від щирого серця бажаєм здобутків у праці, погоди ясної, щоб дів обминали всі біди й печалі, кохання палючого, як в серіалі, не менш як 5 фільмів на кожнім каналі, сусідів і знизу, і зверху безшумних, романів курортних і вчинків бездумних, колготок із лайкри, ні дня без обнови, щоб був у вас спонсор з грішми і пливовий. На книжці побільш грошових заощаджень, відпусток щороку на Середземному морі, кістечок смачненьких, без зайвих калорій, щоб завжди стрункими й бадьорими були, аби як модельки ви мали фігуру і вас залюбки малювали з натури. Духів від Діора, брання від Версаче, машин іномарок, щоб везли на дачі, і аби начальство ваш труд цінувало та за роботу не раз відзначало, платило постійно пристойну зарплату, аби вистачало на хліб і на хату. І за те, що працюєте тяжко, мов бджілка, хай вам UMC подарує мобілки. І з євроремонтом квартиру придбати, щоб можна було в ній на конях гасати. Прикрас, діамантів каратів на 40,
рахунок у банку на 1140. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. Ще зичимо зранку нормального тиску, щоб сонечко ясно світило із неба. Ну, що ще для повного щастя треба? Якщо щось забули, ви нам вибачайте. І подумки самі до всього додайте. А нам залишилось фужери розлити і все, що бажали, скоріш закріпити. Многая і благая літа. Колектив Золочів.нет приєднується до усіх привітань. Для вас звучить наступна композиція. До нових зустрічей!